Темпи поширення коронавірусної інфекції на Тячівщині вкрай загрозливі. За офіційними даними, з 8 березня по сьогодні в районі захворіли на ковід понад 300 людей. Лише за останню добу з 300 ПЛР-тестів понад 100 виявились позитивними. Найбільше недужих у Тячівській громаді. Протягом 2 тижнів в районі лікарні щодня фіксують летальні випадки. Зараз у медичному закладі на лікуванні перебувають понад 170 пацієнтів. Ситуація в лікарні досить складна. На сьогоднішній день перебуває 176 чоловік, із них 170 підтверджено ПЛР-тест. Поступило за добу 9 чоловік, виписано 8 чоловік. І, на жаль, одна людина померла за добу, одна є смертність. В реанімаційному відділенні зараз перебуває 10 чоловік, із них 6 чоловік знаходяться на апаратах ШР. А всього на кисневій підтримці є 110 чоловік. Медики кажуть, що далі, то більше хворих госпіталізовують у станах, які потребують і довшого лікування, і кисневої підтримки. Та припускають, що мають справу з модифікованим вірусом, що набагато важче піддається лікуванню. Наразі у закладі завершуються роботи з монтажу кисневої станції, що дозволить збільшити кількість місць кисневої підтримки для ковід-пацієнтів. На сьогоднішній день ми маємо 116 місць кисневої підтримки. Думаю, з наступного тижня вже закінчиться якраз проходить монтування кисневої станції, яку ми закупили. Вона буде забезпечувати терапевтичний корпус, це неврологію, кардіологію і терапію, і лор-вуш-лорочне відділення, де зараз розвернута ковідна реанімація. Цього заплановано до цього 72 кисневі місця, ліжко-місця. Медики кажуть, єдиний спосіб вберегтися від коронавірусу – вакцинація. А поки закликають усіх мешканців району свідомо і неухильно дотримуватись карантину.